Ми продовжимо програму «Новий день». Василю, у тебе є такі книжки, які ти дуже любиш читати і перечитуєш їх так, раз звичайно, за разом? Так, звичайно, у мене дуже багато книжок, бо всі наші покоління нашої сім'ї збирали ці книжки впродовж багатьох років, і така у нас збірка дуже велика. А такі книжки, які ти прочитав і хотів би, щоб їх іще хтось прочитав, а тобі вже досить. Ну, не знаю. Я дуже так сумлінно вибираю собі бібліотеку саме для того, щоб потім ці книжки читали ще мої діти, а може їх онуки. Але в кожній бібліотеці є такі книжки, які хтось подарував, а вони тобі, може, не треба, чи не цікаві. Так, це, звичайно, є, як в кожній. Тепер ти можеш дуже просто поділитися такими книжками з іншими людьми. Та ти що, яким чином? А зараз про це розкаже наша гостя. До нас завітала Анна Шаловінська. Добре. Вітаємо вас. Ми вас знаємо як ініціатор проєкту «Кіно під акацією». Так. А тепер ви нам ще й розкажете про буккросінг у Миколаєві, який вже дає свої плоди. Так, звичайно. Процес буккросінгу вже почався в місті Миколаєві. Тому що ми продовжуємо такий проєкт культурного розвитку міста із друзями. І ми досить таки, насправді, несподівано для нас самих, вирішили так поставити таку полицю собі з книжками. Розкажіть, розшифруйте слово «буккросінг». Для тих, що це таке? Це коли книга переходить одного, чи крос – це перехрестя. Мандрує. Мандрує, так. Мандрування книги серед жителів міста. Різних. Тобто люди приходять, так? І книжками це ченч такий йде. Обмінюється, так, зроблять ченч. Як мандрують книжки у нас в місті? У вас прекрасно мандрують книжки. Позавчора ми відкрили це Shelves of Book Crossing біля ворот Дому офіцерів, Дворця культури та мистецтв. І вже вчора ввечері ми під'їхали ще довести книг. Там в день там не були куди поставити нові книжки. Увечері перед дощем вони не змокли. Вони дуже, дуже багато хто з жителів мені писав та дзвонив і питався, чи не намокнуть книги під час дощу. Вони не намокають, тому що Ролан Березян зробив дуже гарну, файну кришу таку, і там ще над ним є дерево. Тобто книжки у безпеці? У безпеці. Ага. Але насправді ми зробимо все одно таку собі якусь плівку, яка буде їх закривати, щоб якщо дуже сильна злива або дуже сильний вітер там під кутом, то можливо так. Скажіть, будь ласка, які книги приносять люди? Різні. Дитячі книжки приносять. Причому... Дітки виросли, книжки залишилися. Так. Можливо, вони не намагаються. Так, казки українські, російські, англійські книжки, сучасні книжки, художні романи, документалістику. Там є декілька навчальних посібників. Там це власне мої такий старий. Не дуже не беріть студенти, там дуже погані насправді. Посібники з філософії та соціології, вони такі дуже, вони дуже-дуже короткі, вони такі не дуже гарні, але ті, хто зовсім не ходив на пари, вони можуть виручити просто. Це у вас з'явилася така ідея, поділитися своєю бібліотекою, з чого все почалося? Насправді, коли я приїжджала з Києва, у мене теж у родині дуже велика бібліотека, я ніколи не під час навчання не використовувала міські бібліотеки, тому що я могла завжди прийти до дідуся, у нього було все. У батьків було все, там є теж книги, які передавалися з покоління в покоління, там десь 4-5 поколінь нашої сім'ї. А я коли переїжджала, в мене теж у Києві моя власна студентського життя із юності бібліотека зібралась, і я дуже багато книжок залишила друзям. Коли приїхали сюди, тут в мене не така більша площа, де можна класти книги, так, розмістити книги у книжковій шафі, тому я з радістю поділилась. Крім того, теж дуже багато друзів. Так, сиділи з друзями і подумали, куди діти книжки? Просто як це немає міської буккросінг шелф? Я була в шоці. Я думала, я бачила, що декільких ресторанів у кафе є такі шелфс. Було у Молодці, у творчому просторі. Є такий пан Шоколад. Відкрився новий. В них теж є вже буккросінг шелфс. Є навіть декільких магазинах. Є
Десь я ще бачила, але у міського формату чомусь немає. Скажіть, будь ласка, таке не дуже просте питання, адже є багато в місті, ми знаємо, бібліотек, так? Дуже багато бібліотек є, але от є ваш проєкт. Яка, на ваш погляд, основна відмінність? І, як ми бачимо, ви кажете, що люди багато приходять, приносять, беруть. В чому ця відмінність? Бо можеш було б прийти, там, книжку взяти в бібліотеці, почитати і принести бібліотеку назад. Ну, насправді, це зовсім різні формати. Ви ж розумієте, що це різна тематика книжок. Все ж таки у нас не буде спеціалізованої літератури, яка є у бібліотеці будь-якій. Тобто, хто зараз частіше всього ходить в бібліотеку, це школяри та студенти. Це вірно, це правильно. І тому, it's another. Ну, мабуть, простіше взяти книжку, там формуляр писати не треба, членський квиток робити не треба, прийшов, взяв, пішов. Скоріш, ні. Crossing – це для відпочинку. Це просто такий от... Знаєте, знаєте, там дві такі кафешки, де дуже-дуже часто п'ють пиво студенти. І ми вирішили, от їх би так, ви знаєте, розбавити. Ми їх розбавили. Цікаво. Що ще, які ще у вас ідеї в голові крутяться? А, дуже багато. Ну, поділіться, хоча там одні. Якщо ви миколаївські журналісти, насправді такі невибагливі, ви такі рішуче настроєні на позитивні новини. Коли ми робили це у Києві, у Шевченка, я приймала участь, коли ставили Shells Book Crossing. Ну, було дуже тяжко подзвонити якомусь каналу, та щоб вони ще й приїхали, та щоб отак от запропонували там щось розповісти. У Миколаєві дуже багато чого нема. Дуже великий простір, величезний простір. І я дуже сподіваюся, що молоде покоління студентів, школярів візьмуть із нас приклад і обов'язково, можливо, на наступному тижні у місті з'являться ще 2, 3, 5, 10, 20 таких шелсів. Це дуже-дуже, там майстер-клас майже є на Фейсбуці, ви можете подивитися, як це дуже нескладно зробити такі шелс. А скажіть, скільки вже поличка стоїть? Два дні? Так, два дні. Два дні. Вже процес пішов. Процес пішов? Так, дуже сильно. Там навіть тих книжок, я просто пам'ятаю, які там мої власні книжки, які друзі там в перший день ми приносили, їх вже нема. От мені цікаво, чи будуть книги повертатися після прочитання? Вони повертаються, да, так. Там, от чомусь, насправді, найбільшим успіхом були жіночі романи. Ага. Їх усі розібрали, десь к вечору жодного не було, але наступного дня усі повернулись. Тобто, а приносять свої книжки люди? Так, нові книжки, чому? Дуже багато нових книжок. Я ж фотографую, якщо ви можете подивитися навіть на фотографіях там, ну, різні книжки зовсім. Таке питання, ну, а якщо буде так, що... Пілєвіна взяли і вернули. Що книжок багато, от, а цей стенд, він ж має теж певну якусь такий вимір, так. Чи поряд ще буде парочка? Роланда Березяна, руки з того місця ростуть. Вони не те, що з того місця. Хтось там нещодавно написав, що він це справді людина, яка із деревини та одного гуцика може зробити космічний корабль. Він справді може. А я тобі треба космічний корабль? Я ще не знаю, але в господарстві знайду. Правильно, в господарстві знайду. Так. Добре. Ми бажаємо вам успіху, нових цікавих ідей, їх чудової реалізації. Що ви нам хочете показати? На самом деле, прийшла для того, щоб знову пригласити в кіно. Приходите, пожалуйста, в кіно «Под акацією» сьогодні на мост Ватерло з Вів'єн Лі на 20:30 уже. Я хочу. Он очень-очень красивый фильм. Вот будет бесплатный лимонад, как всегда. Для тех, кто в пятницу придет к нам помогать на 8 утра, специальные подарки от спонсоров. Компания Альтер Спорт. Молодежная организация, не очень простая, очень добрая и душевная. Спасибо вам большое. Дуже вам дякую, що ви до нас завітали. Дякую. А що ви книжки принесли? О, ні, це Набокова, це ми зараз от з ребенком по дорозі в сад забросимо Набокова і Хаяму. Ага. Приходите почитати.
Отже, дякуємо, що ви завітали до нас. Дякуємо за те, що ви є в Миколаєві і що робите таку добру справу. Я думаю, що якщо багато чого не було в Миколаєві, це буде, але я вам скажу, що головне, що є в Миколаєві, це любов до книжок, є любов до мистецтва. Так, так. І я думаю, що ви це відчуваєте.